Чи була куля? На сході України загинув уродженець П'ятиків Василь Мочернюк. Тіло 40-річного захисника привезли у п'ятницю. Причина смерті зазначена у документах – хвороба серця. Проте, коли матір побачила свого сина, то була вражена. Голова у гематомах, а біля скроні – наче слід від пострілу. Рідні та побратими вирішили з'ясувати, від чого ж насправді помер Василь Мочернюк. Роман – сусід та друг загиблого. Чоловік розповідає, вони добре спілкувалися в цивільному житті і після того, як Василя мобілізували до армії. Востаннє говорив телефоном Роман з другом, коли той захищав кордони України в Мар'їнці. Коли він пішов в АТО, після того ми дзвонилися дуже часто. І напередодні його загибелі я мав нагоду з ним поспілкуватися, так само узнавав, як його самопочуття. Казав, що в принципі почувається нормально, одне, що обстріли збільшуються, що, як у нас кажуть, жарко стає. Я ще запитав, кажу, Вася, як що? Він каже, Роман, якщо прийду, то багато чого розкажу. А це були його останні слова. Василь Мочернюк на війні більше року побував у різних гарячих точках, зокрема Красногорівці та Мар'їнці. Там і загинув. Тіло привезли додому на Коломийщину. Тут рідні й побратими побачили на голові гематоми. Привезли побратими, вскрили труну і на голові ззаду затилка, вхід і вихід є, шито. І мама не згодилася з цього експертизу, що сходу прийшла. І почалися підключатися всі активісти. Ну і приїхали сюди, щоб визначити іменно цю експертизу, яка має бути. Ми хотіли зразу його поховати, не скривати. В документах написано, помер від хвороби серця хронічної. Ті, хто знали померлого, не вірять. Атеросклероз і хронічна ішемічна хвороба серця. Те, що було, це тому, що це неможливо, бо як хронічно, акцентую, це як мені має бути 5 років, так хронічно. Як цю людину забрали хронічну хворобу серця? І тим більше я одного товариша свого ніколи нічого не скаржився. Я думаю, це виключаю, це не може бути. Тому що серце, хворобу людини це не може бути. Провести повторну експертизу вирішили рідні загиблого. Сестра каже, його везли в балаклаві, знімати її не рекомендували. Коли вона побачила голову брата, зрозуміла чому. Священник там був воєнний, він сказав не знімати шапку. Ми хотіли просто, балаклаву натягнули по дорозі. Тобто хлопці купляли тут балаклаву, він їхав без шапки. Ясно, що в холодильнику не видно нічого, і вони там везли, як могли бути. Коли шапку зняли з цієї сторони у нього, гематоми страшні, вуху повністю сини. І за вухом така, як порвана, знаєте, так говорять вони, що якби прострілено. Ми не можемо говорити нічого. Але рана зшита, як зив, і там нема черепа. Кусочок черепа, якби кістки одної нема. І з другої сторони теж зашито. Так якби пройшло повністю. І одне нюанс, що ми побачили на руках, коли руки в нього, права рука застивша, як автомат тримав. Є розбіжності і в документах. В одному пише, що Василь загинув 28 червня, а в другому – 29-го. Мама загиблого каже, що 28-го ввечері розмовляла з сином. Він нарікав на безперервний вогонь та жорсткі бої. Файно, все говорив, так все. Я кажу, бережи себе, Васильку, що стріляють страшно. На посту був, з автоматом. А я кажу йому ще 20, каже, як там конституцію ви не справляли? Так пожартувала. Він каже, мамо, ми тут не п'ємо, можемо тішитися, бо тут ніхто не п'є. Нічого нема, що пити, як тут так стріляють, це неможливо. Це не знаєш, вони звідки, як можуть нас, вони нас так січуть. Взяли у мене здорового сина з руками, з ногами, а нарешки привезли мені труп та ще... Поранений, такий побитий. Більше того, мама каже, її син ніколи не скаржився на серце. Та якщо б мав хронічне захворювання, то чому медична комісія дозволила йому йти до війська? Тому рідні захотіли знати правду, запросили місцевого судмедексперта. Той приїхав під вечір, взяв кількох свідків, провів розтин. Від жодного спілкування з журналістами відмовився. Тому маємо лише враження сестри Василя та сільського голови. Як розтин робили, як сюди робиться розтин, так робиться голови розтин. І то все так зроблено, як вони зробили по цьому. Так показали, так розтини на голові розтини, такі, як мають бути, і по тілі теж такі розтини. Є побиття якесь. Громада була збурена, громаду треба було заспокоїти. І я рахую, що було зроблено правильно, що призначили додаткову експертизу. Ми побачили, що в принципі ніяких кульових і інших поранень немає. Є звичайні розтини, які робляться при вскриттю для визначення причини смерті.
Тому я думаю, що все ж таки краще це робити, ніж мають ходити дурні слухи по селі. І рідні бачили, що все нормально, тому експертизу ніхто все ж таки не відмінить, експертиза додаткова буде. Але спокійною душею може буде віддати останню шану воїнові. Рідні напередодні звернулися в поліцію. Там пообіцяли усі висновки експертиз оприлюднити відразу після їхніх проведень. В зв'язку з підозрою нанесення тілесних ушкоджень і щодо об'єктивності проведення попередньої судово-медичної експертизи, де проводили десь або в передньому лікувальному закладі. На даний час Коломийським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею 115, призначено повторну судово-медичну експертизу для встановлення нанесення цих тілесних ушкоджень, що підозрюється родичами і знайомими потерпілого. Рідні загиблого дуже вдячні усім патріотам України, усім воїнам АТО, які підтримали їх у цю важку хвилину. У суботу Василя Мочернюка поховали. Вічна пам'ять захиснику України.